Боргу більш як 5 мільйонів – низька дисципліна розрахунків за житлово-комунальні послуги. На балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» близько 200 багатоповерхівок, з них майже 30% на єдиному тарифі. Решта знаходяться в управлінні. Послуги абоненти отримують вчасно. Проблеми підприємство має з проплатою за встановленими тарифами. Про це говорила на апаратній нараді міського голови начальник «Прилуки Житлобуду» Людмила Гулік. Будинки, які в нас знаходяться на утриманні за затвердженим тарифом, це 537 тисяч 935 гривень. Заборгованість по будинках, які перебувають в управлінні за договірною ціною, 3 мільйони 815 тисяч, майже до 4 мільйонів. Це ті, які знаходяться вже на тарифі, на договорах. Як зазначила Людмила Гулік, через заборгованість споживачів щомісяця комунальне підприємство недораховується майже 500 000 гривень. У нас нарахування по всіх будинках 1 700 тисяч майже, і недоплачують кожного місяця майже по 500 000. Кожного місяця тягнуть у боргову яму підприємство і старі борги. Мешканці багатоповерхівок, які на сьогодні створили ОСББ та обрали іншого управителя, боргують Житлобуду 926 тисяч гривень. Комунальне підприємство вимушене звертатися до суду. Ми подаємо позови, звертаємося, і з початку року вже подали 42 заяви. У нам вже поступило 106 тисяч, але ж також задовольняють позова, але люди ж зразу вчасно так не сплачують також. Аби стабілізувати ситуацію з заборгованістю та покращити дисципліну розрахунків абонентів за житлово-комунальні послуги, міський голова Ольга Попенко дала доручення управлінню житлово-комунального господарства підготувати ряд рішень, що стосуються боротьби з боржниками. Подайте всю інформацію. Олег Сергійович, зберіть цю інформацію, щоб ми звернули до Асоціації міст України, щоб звернулися до президента, до Кабінету міністрів, що ця повинна проблема вирішуватись на рівні держави. Якщо йде, і на сьогодні є такий законопроект про блокування всіх рахунків, я вважаю, це дуже правильно. Наразі проблеми з заборгованістю населення у комунального підприємства «Послуга» відійшли на другий план. На сьогодні майже 100% проплата абонентів, зменшується і загальна заборгованість. Наприклад, на кінець 2020 року вона десь у нас сягала близько 1,5 мільйона. То зараз ми вийшли на 1 мільйон з лишнім. Тобто є позитивні зрушення, і в цьому я б хотів би подякувати насамперед населенню, яке, повторюся, гідно оцінює нашу роботу. Керівник послуги Руслан Ніязов озвучив на апаратній нараді і намір змінити тарифи на вивіз твердих побутових відходів. Наразі у Прилуках абонплата найнижча у порівнянні з Ніжином та Черніговом. Для прикладу, у Ніжині вартість вивозу сміття становить для багатоповерхівок 19 гривень 95 копійок, для приватного сектору 21 гривня 96 копійок. У Чернігові абоненти багатоквартирних будинків сплачують 23 гривні 7 копійок, приватного сектору – 24 гривні 37 копійок. Можливе підняття вартості тарифів на вивіз твердих побутових відходів у нашому місті матиме різницю з діючими тарифами від 24 копійок до 3 гривень. Якщо зараз на сьогоднішній день норма для, тобто тариф для багатоповерхових будинків складає 15,63 гривня з чоловіка по приватному сектору, 18,71, то у разі затвердження цих норм ми будемо доводити до населення інформацію про те, що по приватному сектору місячна плата буде складати 18,95, по багатоповерховому будинку – це 18,08. Норми запропонованих комунальним підприємством «Послуга» тарифів розроблені Державним інститутом та є економічно обґрунтованими.